Чоловічий костюм – не просто одяг. Це ваш імідж та ознака смаку. Тому дуже важливо обрати для себе такий фірмовий та спеціалізований заклад, де ви зможете вдягтися за стандартами найвищої якості, відповідаючи вимогам до стилю. Костюми, сорочки, ремені, кроватки, куртки та пальта – саме такий одяг шукайте у відділах «Престиж» на лівому березі в приміщенні крамниці «Берізка» та у підземному переході. В нашому магазині є все, щоб мужчина завжди виглядав модно і елегантно.